кровоточить. Розрізаю одяг, дивлюсь. Бачите, кровотеча. Це умовна ситуація під час аварії. Запам'ятати алгоритм дій має кожен працівник швидкої. Навчання медика просто за книжкою, це просто не медик, це має бути практично відпрацьована та чи інша маніпуляція, розумієте? І коли ти все більше і більше робиш цих маніпуляцій, то воно вже відпрацьовується до автоматизму і це є добре. Це має бути командна робота отого ланцюга виживання, готовності людей до приїзду бригади надавати допомогу, готовності і вміння служб, які вперше прибувають на місце події, надавати долікарську допомогу. А далі вже йде командна робота для того, для порятунку саме життя, кожного людського життя. Такі навчання медики швидкої мають проходити тричі на рік. Лікар кардіологічної бригади Галина Ковтун виїжджає на виклики 35 років. Координую свої дії. Знаєте, бо що працюєш з фельдшером, який працює довго з тобою, то тільки подивися, не знаєш, що йому робити. Це добре, це навчання. Ми забрали дитину, яка впала з п'ятого етажа, з п'ятого поверху. То те, що зараз і шофер на своєму місці, бо зараз вже ноші нам довго дошку приніс себе, зробило. І знаєте, хоч там було стільки народу, всі кричали, всі нас тягнули в різні сторони. Ну, ми одне одного подивилися, раз-два, все зробили, і ми за 24 хвилини вже були в міській лікарні. Щоб повернути людину до життя, у каретах швидкої повинні бути дефібрилятори. На Шепетівській та Кам'янець-Подільських станціях екстреної медичної допомоги їх не вистачає. Загалом в області потрібно 50 таких приладів, каже Лариса Чубенко. Всі автомобілі, які перейшли до нас з центральних районних лікарень, тобто в цю структуру Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги, вони не всі обладнані дефібриляторами або дефібрилятори, чесно вам скажу, які вже виходить термін дії зарядних пристроїв, які потребують оновлення. Наразі транспортний парк Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф налічує 99 машин. Більшості з них виповнилося 10-20 років. Від початку року в Хмельницькому звільнилися 10 водіїв швидкої. Сергій Бігун каже, його колеги шукають кращих заробітків. Хто йде на буси працювати, хто йде в таксі працювати, хто йде. Більшість зараз на час, коли всі їдуть, всі виїжджають на Польщу і далі за кордонах. Хто тільки прийшов на роботу, їм там ще мінімал платять. Хто працює трошки більше, їм дають відсотки. Хто ще більше, тому дають трошки більше відсотків. А в загальному зарплата водій має біля 5 тисяч. Реформа екстреної допомоги запланована на найближчі 5 років. За цей час бригади швидкої мають замінити парамедики і медтехніки. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр.